Привіт, друзі! Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма «Кольорові сни». І ми, ведучі, Людмила Іванівна. Та я, дівчинка Оленка. Сьогодні на лято ми розповімо вам українську народну казочку, яка називається «Нерозумне кошеня». Отож, малята, слухайте, якось одного разу киця принесла кошеняті мишку. Та й каже: «Бери, грайся, вчися мішей ловити», та й пішла собі геть. Кошеня торкнуло мишку один раз, другий. А та малята і не ворухнеться, немов мертва лежить. Кошеня схопило мишку зубами. «Ой, каже мишка, мені боляче». Кошеня розціпило зуби, а лапою мишку тримає. «Відпусти мене, котику», просить мишка. «Не можу», каже кошеня, «мене мама буде сварити». «А мене теж буде сварити, якщо я не повернуся додому». «А, то твоя мама, а то моя. Вона буває дуже зла, коли розгнівається», каже кошеня. «А що ти зі мною зробиш, котику?» «Ха, повчуся, як миші ловити, а потім мама прийде і скаже, що мені робити». «Ой, та хіба ж так вчаться?» «А як?» – дивується кошеня. «А давай пограємо у квача», каже мишка. «Я буду втікати, а ти будеш наздоганяти мене». «Ха-ха, це цікаво», погоджується кошеня. «І весело, я буду тікати. І коли я дорахую до трьох, ти мене відразу відпускай. Раз, два, три». І коли кошеня відняло лапу, мишка шусть і нема, як вітром здуло. Лаяла кішка кошенятко, вуха нам'яла, щоб запам'ятало кошеня науку. Ось така малята казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки. Обов'язково малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки дуже добре було видно на екрані. І домашнє завдання. Яку ми сьогодні, Оленко, казочку розповідали нашим телеглядачам на початку передачі? «Нерозумне кошеня». Малята, намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронні адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко? А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки. І, звичайно, ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, ви не забули? Адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tisa1.tv. Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята!